Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. 24-й Всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба» відбувся у Миколаєві. Японська делегація та білі ведмеді. У зоопарку стартувала міжнародна акція. Містечко дружби, тематичні фотозони та виступи народних колективів. У Миколаєві відбувся 24-й Всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба». Небому садочку там соловейко щебетав. Віт-віт-віт-тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй-рох-хох-хох, там соловейко щебетав. Ірина Якубовська зі своїм аматорським хоровим колективом імені Віталія Лисенка приїхала на фестиваль з Київщини. Миколаїв 15 вокалісток відвідують уперше. Ми отримали позитив шикарний, чудову погоду. Сьогодні трошки дощик прийшов, але дивіться, пройшло пару годин і той настрій, той позитив, який для якого створений цей фестиваль, всі отримують, і ми також. Що дуже вдячні за те, що у нас вийшло сюди приїхати. Українськими народними піснями київського хору відкрився цьогорічний фестиваль національних культур «Дружба». Солодіна пісня, лісь вдалі, і мрінива річка, і жаями б'ється. Все це Україна, все це я і ти. Цього разу містечко дружби розташували біля будинку культури «Молодіжний». Тут представлені культури 10 народів. Організатори заходу – члени Ради національних товариств у Миколаївській області. Мета цього фестивалю – це якраз познайомити з історією і культурою, традиціями, сучасним життям національно-культурних товариств, представників багатьох національностей, які тут мешкають. Бо історія Миколаївщини пов'язана з населенням і її різними етнічними групами. Також до нас приїжджають зараз і представники з інших країн, вони тут оселяються, вони тут мешкають. Тобто Миколаївщина відкрита для представників з інших країн, з інших куточків нашої великої нашої планети. Тамара Бузько – білоруска за походженням. На фестивалі розповідає про культуру свого народу. Любая культура, любой нації. Будь-яка культура будь-якої нації цікава, дуже заманлива. І кухня, і наші вишиванки, хоч і кажуть, що дуже схожі наші вишиванки з українськими. Так, схожі, але в нас є своя родзинка. Як у вишиванках, так і в кухні, обрядах, у казках. У нас у всьому є різниця. Неподалік від білорусів облаштувались грузини та азербайджанці. Цей музичний інструмент називається пхандура. Це уменшена копія. Ну і всякі старовинні кувшини, тарілки. Культура Грузії цікава тим, що там і по нині чтуться традиції, яким вже тисячі років. Наприклад, в них дуже гарні, красиві тости, дуже довгі вони. Ну, наприклад, ще у них самі красиві танці. Ми раді, що такий є фестиваль дружби, де ми можемо показати культуру і об'єднатися з іншими національностями, які також показують свою культуру, а для українців це дуже цікаво, щоб пізнати інші народи і культури. Тетяна Целіщева на фестиваль прийшла, аби пригадати свої подорожі. Жінка каже, їй імпонує ідея дружби між народами. Я вже не перший раз на цих праздниках.
Я вже не вперше на цих святах. Подобається, тому що тут багато показують різних республік колишніх, країн. А я багато їздила. Я жила у Білорусі. Знаю, це дуже хороший, добрий народ. Ну, звісно, нашу Україну. Я була і на Кавказі. Знаю, добре кавказький народ, тому що вони також дуже такі доброзичливі. Тому мені це приємно – зайвий раз подивитися та зустріти людей, з якими я раніше колись спілкувалась. Також на території містечка Дружби відбувались майстер-класи. За словами організаторки заходу Лоліти Каймаразової, наступного року відбудеться 25-й ювілейний фестиваль. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському зоопарку вперше відбулася україно-японська акція «Захистимо білих ведмедів». Захід підготували співробітники зоопарку та Японська асоціація пінополістиролу. Мета заходу – привернути увагу людей на проблему збереження білих ведмедів, які потерпають від глобального потепління. Наша сьогоднішня подія називається, наша кампанія називається «Збережемо білих ведмедів і зупинимо глобальне потепління». І наша одна із наших цілей – також поглибити зв'язки, дружні зв'язки між Україною та Японією. І саме тому ми сьогодні відвідали Миколаївський зоопарк. Як, я думаю, ви добре знаєте, зараз білі ведмеді стоять перед тою великою проблемою, що їм стає тяжко добувати собі харчі через танення льодовиків на полюсі. Миколаївський зоопарк – єдиний в Україні, де проживає троє білих ведмедів. Нанук та Зефірка, їхня ведмежа – Сметанка. У нас зараз тримається пара взрослих. Це пара дорослих ведмедів і дівчинка, яка у нас народилася. Ось їй незабаром вже 2 роки. За програмою вона має виїхати до Китаю, а натомість вже отримали жирафів. І якщо вийде вирішити на рівні міністерства в Києві, то привеземо і слонів. На захід прийшли близько 200 містян. Всьому живому на нашій планеті потрібен порятунок, тому що людина багато шкодить живим істотам. От. А білі ведмеді в нас нездавна з'явились в Миколаївському зоопарку, ми всі з задоволенням ходимо на них дивитись і слідкуємо за їхнім життям. От. Вони плавають. А м'ячиком грається нанук? Так. А як звуть маму ведмедицю? Сметанка. Ні, це дівчинка, це їхня дочка, так? А мама? Зефірка. От. Японська делегація привезла для ведмедів подарунки – 3 товстолобів. Для них це звична їжа. Вони дуже люблять товстолоба. Розбирають його буквально до останньої кісточки. Особливо, коли риба така ось велика, це свого роду і збагачення навколишнього середовища. Є чим зайнятися і розібрати її по частинах. Але додатково, звичайно, до м'ясного і рибного раціону вони ще отримують кашу вівсяну. Подивитися на білих ведмедів з мамою та братом прийшов 12-річний Артем Жоржа. Ця тварина для хлопця серед найулюбленіших. Я бачив, як вони дуже хотіли спіймати рибу з води, коли їм кинули, та потім її з'їсти. Мені подобаються білі ведмеді, тому що вони хижаки, сильні, дуже гарні. Та, це рідкість, їх рідко можна побачити, тому що вони живуть на полюсі. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» не набрав жодного залікового балу у 11-му турі першої ліги. Підопічні Сергія Шищенка на власному полі поступилися балканам. На 42-й хвилині форвард гостей Денис Антюх відкрив рахунок. У середині другого тайму гості порушили правила у власному карному майданчику. І півзахисник Корабелів Владислав Бугай реалізував пенальті 1-1. На 85-й хвилині захисник гостей Богдан Салам Маха знову вивів вперед Балкани. У підсумку 1-2. Перемога Балкан. Завдяки цьому підопічні Андрія Пархоменка наздогнали за набраними очками Корабелів. Обидва клуби набрали по 12 балів. Завдяки кращій різниці забитих та пропущених голів миколаївці посідають 10 місце. Балкани – 11. 5 жовтня у 12-му турі команди Сергія Шищенка на виїзді зіграє проти Металіста. Представники Одеської області прийматимуть Чорноморець. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!